Отож, ми продовжуємо концерти на підтримку наших хлопців. Це під егідою Українського католицького університету і волонтерів, волонтерська сотня, яка є при цьому університеті. Тому взиваємо до ваших сердець, до ваших душ і до вашої небайдужості. Сьогодні виступають наші всі стрийські таланти, чоловічий октет, стрий маестро. Це і наші дівчата, стріянки. Зробіть свято своїй душі і допомогу нашій армії. Для вас зараз буде співати Вероніка Галадзе та Юля Ляхман. На стрію організувався новий чоловічий ансамбль. Октет «Стрий маестро». В них сьогодні прем'єра. Їх ще ніхто майже не чув, тільки в вузьких колах, мабуть. Але я більш ніж переконаний, що їх чекає велике майбутнє на стрію, і вони будуть дуже популярні. Тому що всі хлопці – музиканти від Бога. Кожен з них, мало того, що співак, ще й диригент. Кожен з них може керувати колективом. Так, отож я до вашої уваги хочу представити хлопцю. Стрий маестро, прошу вітати оплесками. Б'ється, наче змійко, неспокійна річка, вулиця близенько до підніжжя гір. А там у вазі, там живе Марічка, та і що сховала у зелений бір. А на тому боці там живе Марічка, а ті, що сховалась у зелений бір. Як собі не вийде, на порозі стане, аж блищить над свою широчин ріки. А як усміхнеться, честь підлова гляне, поскочи у воду, кажуть парубки. А як усміхнеться, честь підлова гляне, поскочи у воду, кажуть парубки. Тут в нас є багато матерів, підходять, яких сини воюють там, на сході. У нас сидить от Тараса Горення мама, от де стрийський майдан. Ми вже неодноразово казали, і він дзвонив навіть, ми в прямому ефірі. Він сам телефон давав, ми давали слухати людям. Він говорив по телефону звідти, з Луганської області. І зараз підійшла ще одна матір, якої син воює зараз там, на сході України. І вона пише вірші. І зараз вона би хотіла прочитати, щоб її вірш дійшов до ваших душ і сердець. Тому ми просимо вашої допомоги. Отут є дві скриньки, це від Католицького університету. І просимо маму нашого воїна, нашого героя, нашого стриянина до мікрофону. Я хочу звернутися до вас, дорогі матері, дорогі українці, українки наші. Це і наш спільний біль. І кожна, якщо відчує той біль, ту тривогу, яку відчуваю я за свого сина. Але я з радістю, він герой, він береже, як він мені сказав, мамо, я ляжу тут, щоб ви мали спокійний сон, щоб ви не побачили того, що відчуваємо ми. І тому я кажу, ми спільно маємо молитись, як кажуть, день і ніч за тих дітей, помагати їм чим можемо. Не будьмо байдужі, і Бог нам всім поможе. Я вам зараз прочитаю вірші, я їх пишу багато, про Україну, про своїх синів і один син моєму синові. Ти йдеш у бій, мій найдорожчий син, захищати свою рідну Україну, захищати своїх рідних і близьких, щоб уберегти від тих страхіть усіх. Мама сина у пекло відпускає, серце її рветься, вибору немає. За годиною іде година,
а для мами вічністю стає хвилина. Що із сином мама відчуває через ниточку життя, що їх єднає? Вірить мама, ниточка не обірветься, і синок додому із війни живим вернеться. У молитві мама силу має, Бог у молитві мамі синові допомагає. Зараз на нашій імпровізованій сцені музиканта від Бога. Людину, яку знають не тільки в Україні, а далеко за межами України, багато років в Польщі працював, був керівником джазового оркестру, працював колись на львівському телебаченні. Це наш такий, наша така легенда Стрия. Це є саксофоніст Юрій Дичко. Зараз для вас вийде Леся Лисенко. Це є переможниця конкурсу «Стрийські потоки». І знову ж таки, вона підтвердить мої слова, що в нас є свої таланти. Не потрібно співаків з плюсом сюди привозити до Львова, до Стрия. І ми докажемо, що перший раз за 20 років буде День Незалежності, де будуть співати всі вживу. А не перевезуть співака, який 10 речей поскаче з виключеним мікрофоном. І ще йому 100 грошей мають заплатити. За що? Коли в нас є такі співаки. Її мати не пускає вранці до криниці. Ані льону брати, ані жита жати, ні на вечорниці. Дякую.
зараз у нас такий сюрприз. До нас підійшов маленький хлопчик, який родився і живе в Португалії. І хоче для нас всіх заспівати «Чорнобривці». Отож, прошу вітати Станіславчика. Чорнобривці насіяла мати у моїм світанковим краю. Та й навчилась веснянки співати по моїм краю сою. Можливо, до п'ятниці. Не знаю, як в середу нас складеться. Ми хотіли б у Моршин їхати, але чи вийде, чи ні, ще не було дзвінка. А в п'ятницю ми знову будемо тут 100%. З 11 до 2. Тож просимо, приходьте. Дякую вам за вашу підтримку. До нових зустрічей!